Громадський активіст Іван Кульгук звернувся до представників мас-медіа, аби розповісти про зловживання. Розповідає, будівельне товариство разом із комунальним підприємством «Хмельницькводоканал» допустили порушення законодавства. Влітку комунальники отримали майже 42 мільйони гривень з різних джерел фінансування на будівництво понад 3 кілометрів Чернилівського водогону. Тендер виграло товариство «Будівельний альянс груп», яке за умовами угоди мало закінчити всі роботи до 25 грудня 2015 року. 10 числа січня місяця ми отримали сигнал, що в районі сіл Миколаїв, село Миколаїв Хмельницького району, ведеться роботи, і не просто ведуться роботи, а дорога знешкоджена. Десь біля 30 сантиметрів всякого грязі знаходиться на дорозі. І практично відірвана дорога від Чорного острова. Люди, села відірвані від Чорного острова. Як ми вияснили, то це було якраз будівництво цього водогону. Іван Кульгук розповідає, 13 січня громадські активісти виїжджали до села Миколаїв у Хмельницькому районі. І там переконалися, будівельні роботи на водогоні ще не завершені. А тому, вважає, будівельне товариство допустило порушення законодавства і завинило бюджету немалі гроші. Будівельна організація повинна сплатити штрафи, або будівельна організація повинна понести моральні чи матеріальні збитки, тому що місцевий бюджет, як виявляється, втратив по нашій підрахунку більше 2 мільйонів гривень. А ще Іван Кульгук наголосив, незрозуміло, куди поділися 10 мільйонів гривень бюджетних грошей. Адже згідно з документацією на будівництво ділянки водогону витратили тільки 32 мільйони. Усі роз'яснення надав очільник комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Віталій Кавун. За його словами, вказана будівельна організація тому і виграла тендер, бо запропонувала найвигідніші умови, завдяки чому і вдалося зекономити аж 10 мільйонів гривень. Ці кошти просто вернулися до бюджету України, це з фонду регіонального розвитку. Ті, що були з місцевого бюджету, вернулися до місцевого бюджету. І, відповідно, соціально-економічного розвитку був залишок 2,8 мільйона. Ми встигли, скажімо, перепрофілювати ці кошти на інші об'єкти підприємства і були використані на інших об'єктах. А саме було виконано реконструкцію 3 артезіанських свердловин на водозаборі в селі Чернилівка і проведено заміну дюкера через річку Південний Буг в районі вулиці Західно-Окружної. Що стосується термінів будівництва, Віталій Кавун пояснює, договір на прокладення понад 3 кілометрів Чернилівського водогону товариство «Будівельний альянс груп» підписало на початку листопада, а до роботи взялося тільки за місяць до завершення року, бо кілька тижнів знадобилися на поставку іноземних матеріалів і обладнання. Будівельники працювали ледь не цілодобово і таки вклалися в терміни, передбачені угодою. Цю інформацію підтвердив і виконроб товариства «Будівельний альянс груп» Валентин Мацак. У січні ж, каже Віталій Кавун, громадські активісти спостерігали, як підрядники наводили лад після напруженої роботи. Вони проводили ще і рівняли трасу, там вирівнювали ґрунт по трасі. Це вже не є таким, що роботи виконані чи не виконані. Проводили планування. Потім ми їм, скажімо, дали ще додаткову роботу, звернулися, виходячи з досвіду експлуатації водогону, не були передбачені в проєкті ще, скажімо, певні упори в камерах. Ну, ми звернулися до них листом з проханням, щоб вони їх встановили. Да, вони їх встановили безкоштовно, але вже, скажімо, часу встановити в той період, оскільки він був дуже обмежений, не було, тому вони виконали цю роботу зараз. Так чи інак, але пристрасті навколо будівництва Чернилівського водогону тільки розгоряються. Громадські активісти вже звернулися до правоохоронців, аби ті перевірили законність витрати десятків мільйонів бюджетних коштів. А от запрацювати новозбудований об'єкт має навесні, коли встановиться відповідна температура повітря, обіцяють комунальники. Анна Михайловська, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.